«Золоте серце України 2023» – така символічна назва нової волонтерської премії. Це ініціатива громадської організації «Волонтери Закарпаття». Насправді, тільки якщо ми об'єднаємося всі свої зусилля, ми можемо перемогти ворога. Тому ця премія започаткована для того, щоб ми могли всі зібратися, згуртуватися і перемогти ворога. Волонтерський рух в Україні дуже активний, і країна має знати своїх героїв у тилу, каже керівниця організації. Тому започаткували не просто історії звичайних людей, які роблять надзвичайні речі, а показати, що волонтерство – це частина нової української культури. Виникла ідея, так як 20 квітня, Міжнародний день подяки волонтерам. Започаткована французькою молоддю ще у під час Першої світової війни. Започаткувала наша організація «Волонтери в Закарпатті» в зв'язку із тим, що під час 20 квітня буде цвісти сакура. І гарний момент, де запросити ми можемо волонтерів, меценатів, також військову адміністрацію долучити, для того, щоб ми всі об'єднували всі свої зусилля. А ще премія про відновлення ресурсу волонтерів, аби далі працювати спільно на перемогу. Адже вони теж люди, втомлюються, віддаються справі на межі своїх сил. Основною ідеєю є насправді згуртувати нас всіх разом, познайомити, побачити нарешті, хто там так сильно активно допомагає, налагодити зв'язки, тобто такий більш відпочинковий, приємна зустріч разом. Тим паче, що це буде в період цвітіння сакур. Організатори озвучили критерії для учасників – це волонтерська робота або вчинок, не відноситися до політичних сил та неоплачуваність діяльності. А ще, щоб не були проти публікації своєї історії для голосування вподобайками у соцмережах. Макет буде виглядати в вигляді серця, оскільки номінація таки називається «Золоте серце України». Тобто, насправді, «Золоте серце» зрозуміло, що це в такому переносному розумінні, да? Тому що добродії, всі ці милосердні люди, котрі так щиро відгукуються і допомагають ближньому, вони завжди достойні чогось найкращого. Але «Золоте» в нашому розумінні – це добре, щире, відкрите, любляче. От тому так воно і буде виглядати. Аби взяти участь у конкурсі, треба подати заявку до 13 квітня, заповнити анкету на сайті організації або на сторінках Facebook та Instagram. Уже понад 80 учасників зареєструвалися. Нагороджені будуть всі, але один із учасників буде удостоєний вищої нагороди. В журі будуть самі меценати, благодійники, які будуть спонсорами нашого вечора. Кожен волонтер насправді заслуговує на нагороду, тому що кожен прикладає максимально зусиль. Це такий величезний мурашник, так? Який кожен щось потрошки робить і вибудовується ціла скульптура. Тому насправді кожен отримує нагороду у вигляді серця. Тільки за рахунок лайків, вподобайок на сторінці волонтерів Закарпаття і огляду журі буде обраний хтось один, котрий отримує трошки більше. Урочистості та культурна програма для волонтерів заплановані на 22 квітня.